Експерт, при перетині кордону на авто без власника нотаріально посвідчена довіреність не потрібна. З труднощами при перетині кордону на авто зіткнувся експерт з питань практичного застосування митного законодавства Левко Прокіпчук. Неодноразово перетинав кордон на авто, що належать іншій фізособі та зареєстроване у встановленому порядку у СЦІ Міністерства внутрішніх справ України. На підтвердження права перетину кордону на відповідному транспортному засобі мною пред'являлось відповідне свідоцтво про реєстрацію авто, написав він. Прокіпчук відзначив, що впродовж останнього часу посадові особи митниці з посиланням на частину 6 статтю 265 МК України, згідно з якою декларування товарів, що належать громадянам, може здійснюватися цими громадянами або іншими громадянами, уповноваженими на це власниками зазначених товарів нотаріально посвідченими дорученнями, почали вимагати нотаріально посвідчену довіреність. Після незначних суперечок кордон вдавалось перетнути, але спроби застосувати цю норму і далі не припиняються. Більш того, багато знайомих розповідали про таку ж ситуацію, додає він. Прокіпчук зауважує, що такі вимоги виглядають дивними, оскільки ще 23 червня 2022 року Держмітслужба України надіслала митницям лист 8 червня 2017 року 01-04-73471, яким роз'яснила, що достатнім для перетину є відповідне свідоцтво про реєстрацію. Попри наявність цього листа, вирішив на початку січня ще звернутись за роз'ясненням до однієї з митниць, користуючись сервісом https://cc.customs.gov.ua/complaints. Дуже оперативно отримав відповідь, якою підтверджено позицію про відсутність потреби нотаріально посвідченої довіреності, зазначив експерт.